Привіт, я Євген Гоманюк, я представляю культурну спільноту платформу MyArt, і я розкажу вам про своє рідне місто Миколаїв і те, як він переживає цю війну. Нам завжди здавалося, що війна десь далеко, проте вже майже рік, як вона увійшла в дім кожного українця, принесши з собою кризу, смерть і руйнування. Наше життя змінилося. Ми навчилися виживати в нових умовах, без води, без світла і щоденними повітряними тривогами та під обстрілами російських ракет. І ми всі зрозуміли, що до війни, як це не звучало, ми всі були дуже щасливими. Взагалі Миколаїв є портовим, промисловим та логістичним центром України. В місті розташовані 6 портів, через які в країні ЄС експортували зерно та соняшникову олію. Проте зараз через війну ці порти заблоковані. Ціла морегосподарська галузь, вона стала на велику паузу. Зупинилося виробництво, закрились офіси великих компаній і припинили свою роботу іноземні торгові мережі. Як наслідок, тисячі миколаївців втратили роботу та єдині джерела для свого існування. Ну а в країнах ЄС збільшились ціни на ці продовольчі товари. Миколаїв з перших днів війни завжди був під обстрілами, тому ми всі навчилися розрізняти типи російських ракет за звуком вибуху. Внаслідок цих атак було пошкоджено до 2000 будинків, з яких 30 багатоповерхових та 70 приватних зруйновані вщент і не підлягають відновленню. Але найгірше те, що війна забирає життя людей. Від цих обстрілів в місті загинули 149 цивільних осіб, в тому числі і діти. В Миколаєві зруйновані школи, дитячі садочки, комерційні та промислові об'єкти. Росіяни знищили і понівечили 3 головні будівлі миколаївських університетів. Тому діти не ходять в дитсадки і школи, а студенти не мають можливості навчатися в вишах. Також у нас не працюють кінотеатри, а театри, які залишилися, показують вистави лише в підвалах. У нас щодня відключають по декілька разів на день світло, тому ми вечеряємо при свічках та заряджаємо телефон у магазині, де працює генератор. Взагалі ми дуже часто, ну не часто, а майже завжди сидимо ввечері вдома, тому що за вікном, як ви бачите, немає вуличного освітлення, а вночі діє комендантська година. В цих умовах ми багато чого навчилися. Навчилися готувати їжу на газовому туристичному балоні, тому що в квартирі електрична плита і духовка. Навчились збирати дощову воду та брати воду з річки для домашніх потреб, тому що через руйнування водопроводу в Миколаєві вода з крану непридатна до споживання. Багато хто з нас пішов захищати свою батьківщину, хтось вперше став волонтером, хтось навчився надавати першу медичну допомогу при пораненні. Ми всі так чи інакше перепрофілювали свою основну діяльність на допомогу країні і цивільному населенню, яке в цих умовах потребує підтримки. За цих умовах з Миколаєва евакуювалося вже понад 50% населення. Малий і середній бізнес вимушений зробити релокацію в інші більш безпечні регіони країни. І зараз миколаївці розкидані по всьому світу, і більшість, я точно знаю, з них мріють повернутися назад додому. Але ми віримо в перемогу і сподіваємося на вашу підтримку. Дуже дякую вам за увагу і на все добре.